На період проведення саміту НАТО Вільнюс захистили потужним військовим озброєнням. Тому що було б безвідповідально залишити наше небо незахищеним, коли сюди прибувають керівники 40 країн світу, зазначив президент Литви Гітанас Науседа. І підкреслив, що всі зусилля для безпеки повітря під час зустрічі лідерів НАТО означатимуть, що Альянсу слід терміново створити постійну протиповітряну оборону в країнах Балтії, а не лише на час проведення саміту. Зазначається, що від центру Вільнюса до білоруського кордону менше години їзди автотранспортом, а саме місце проведення саміту знаходиться лише за 32 кілометри від державного кордону. До Росії звідти лише близько 150 кілометрів. Союзники по НАТО надають для саміту війська, літаки, протиповітряну оборону, артилерію, поліцію та передову зброю. Німеччина вже розгорнула 12 протиракетних установок «Петріот». Іспанія привезла систему ППО «Насамс». Франція надіслала самохідні гаубиці «Цезар», а Велика Британія та Франція надали засоби боротьби з безпілотниками. Ну а Польща та Німеччина спрямували вертолітні сили спецоперацій. За інформацією Reuters, у Вільнюському аеропорту помічено 8 німецьких ракетних установок «Петріот», спрямованих в бік Калінінграда. Ще 2 спрямовані в бік Білорусі. 12 зенітно-ракетних установок «Петріот» стоять на варті литовського неба. Захищають, зокрема, аеропорт Вільнюса. Куди вже за кілька днів прилетять делегації союзників на саміт Альянсу. Саму ж столицю охоронятимуть 4 тисячі військових з різних країн. Президент Литви Гітанас Науседа запевняє, такі заходи безпеки цілком виправдані. Це цілком нормальна сила. Прибувають лідери 40 країн, серед них президент США Джо Байден і інші лідери країн НАТО. Було більш ніж безвідповідально залишити небо незахищеним. Але для мене найважливіше, щоб наші люди були в безпеці після їх від'їзду. Отже, у цьому сенсі нам ще є над чим працювати, але я налаштований оптимістично. Не забули і про зміцнення кордонів, адже Литва межує з 2 агресорами – Білоруссю та російським Калінінградом. Ситуація дуже напружена через агресію Росії проти України. Отже, це на дуже-дуже високому рівні. І, безумовно, погроза режиму Лукашенка застосувати ядерну зброю проти всього світу викликає багато побоювань. І тому ми говоримо про дуже сильні додаткові заходи безпеки. Литовські прикордонники готові до провокацій з білоруського боку, зокрема і до хвилі нелегальних мігрантів. На кордоні з Білоруссю огорожа з колючим дротом. Рубежі ретельно патрулюються. До охорони залучені і прикордонники з країн НАТО. Ще можна очікувати певної провокації у вигляді нелегальної міграції. Вони можуть формувати великі групи, а потім виштовхувати їх на нашу територію. Крім того, можливі навмисні порушення кордону цивільними або військовими, щоб перевірити реакцію литовських прикордонників. Поки що ми не спостерігаємо жодної незвичайної активності на кордоні з Білоруссю та Російською Федерацією. Місцеві мешканці не бояться російських та білоруських провокацій. Вони переконані, Литва під надійним захистом Альянсу. Куди вони полізуть сюди? НАТО є ж НАТО. Ну так. Да. Ми в безпечності чуємо, якщо чесно, тому що ми в НАТО. Ну і чого нам бояться цих білорусів? У безпеці хоче почуватися й Україна. Тому очікує від саміту у Вільнюсі історичних рішень, гарантованих перспектив членства і гарантій безпеки. Втім, союзники поки не обіцяють офіційного запрошення на вступ чи плану дій. Натомість планують оголосити про багаторічну програму підтримки, яка наблизить Україну до НАТО. Майбутнє членство нашої держави в Альянсі підтримує вже 23 країни з 31. Ольга Ковальчук, 5 канал. Черги на західних кордонах. Прикордонники застерігають про затори. Кількість подорожувальників до інших держав значно зросла, розповідають у Держприкордонслужбі. Все через літній сезон. Хтось їде на відпочинок, хтось відвідати родичів. Прикордонники наводять цифри. Минулими вихідними через пункти пропуску на українсько-польському кордоні у Львівській області пропустили рекордно 61 тисячу людей, а ще понад 10 тисяч авто.
В першу чергу це пов'язано з настанням так званого літнього туристичного сезону, відповідно початок канікул в навчальних закладах, періоду відпусток. Станом на сьогодні, якщо так взяти аналітику, ми спостерігаємо накопичення, найбільше накопичення транспортних засобів в період перед вихідними днями, це четвер, п'ятниця, субота. В подальшому понеділок, неділя-понеділок ми спостерігаємо більше накопичення вже в напрямку в'їзду в Україну. Ефективно нищити ворога та при цьому залишатися непомітними для засобів контрбатарейної боротьби супротивника. Рада оборони Кривого Рогу передала артилеристам 43-ї окремої механізованої бригади мобільні реактивні системи залпового вогню, які місцеві майстри створили на основі звичайних позашляховиків. Як пекельні машини допоможуть нищити ворога, бачили наші регіональні кореспонденти. Криворізькі майстри навчилися робити міні-реактивні системи залпового вогню. Створюють їх на основі звичайних позашляховиків та трофейних бойових машин «Град». Тож вони мають кращу прохідність та не такі гучні, як оригінальні РСЗВ на шасі «Уралів» та «Зилів». А ще прості у використанні. Звод до стрільби готов! Щоб підготувати до бою таку мобільно-реактивну систему залпового вогню, достатньо кількох хвилин. Наприклад, йде команда до бою. Першим чином ми виставляємо лапи. Це фіксує машину, щоб не було розкачки під час стрільби. Дуже зручно придумали майстри. Викидується лапа і готова. Далі розфіксовується пакет з походного положення в бойовий. Знімається за стопору і підйом вертикальних та горизонтальних кутів. Дуже швидко машина наводиться в ціль. Майстри охрестили саморобні РСЗВ партизанами. Кажуть, стріляють вони стандартними ракетами від градів. Дальність ураження до 20 кілометрів. Систему можна перезаряджати вручну, а снаряди підвозити звичайними пікапами. В будь-якому виді бою мобільність дуже важлива. Навіть звичайний стрілець, який займає позицію оборони, зробивши декілька пострілів, якщо він хоче далі жити, воювати, він має змінити позицію. А якщо ми кажемо про артилерію, вона постійно має рухатись. Позашляховики, які мають високу прохідність, високу швидкість, як на шосейних дорогах, так і в полях. Такі пекельні машини створюють майстри місцевих підприємств. Усі витрати з благодійних внесків меценатів, які спрямовує на озброєння українських захисників Рада оборони Кривого Рогу. Ще не в промислових масштабах, але вже десятки штук виготовили отаких з трофейних розбитих градів та з пікапів. Такі невеличкі гради, які вже виявили свою дуже високу ефективність. Три мобільні РСЗВ Рада оборони Кривого Рогу передала бійцям 43-ї окремої механізації бригади. Хотів подякувати за ці пекельні машинки. Я думаю, що скоро вони послужать на користь нашої батьківщини і принесуть подарки нашим ворогам. Вже незабаром ці нові спецавтівки вирушать на фронт нищити ворога та здобувати Україні перемогу. Олександр Фефілатів, Кузьма Шишкін, Борис Торохтій, Дніпропетровська область, 5 канал.